Україну накриють холоди. Вже в четвер синоптики прогнозують різке зниження температури. В день від 2 градусів тепла до 3 морозу. Вночі до мінус 6. В західних областях, а також на Вінниччині, Кіровоградщині, Одещині та Миколаївщині ймовірні сильні дощі з мокрим снігом. На дорогах ожеледиться, посилиться і вітер. Подекуди пориви сягатимуть до 22 метрів за секунду.